У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, у якому пропонують встановити кримінальну відповідальність за ігнорування повітряної тривоги. Документ має доповнити Кримінальний кодекс новою статтею «Порушення законодавства у сфері цивільного захисту, вчинене в умовах воєнного стану». Кого торкнуться покарання, передбачені законопроектом, розповіла адвокат Наталія Стегура. Верховна Рада внесла законопроект номер 7546, відповідно до якого вносяться зміни до Кримінального кодексу України, а саме він доповнить статтею 270 прим. 2. Відповідно до даного законопроекту буде внесена кримінальна відповідальність за порушення правил поведінки під час повітряної тривоги керівниками підприємств, установ, організацій, а також фізичними особами-підприємцями. Також адвокат розповіла, у яких випадках підприємців притягатимуть до відповідальності за новим законопроектом. Дана відповідальність буде виникати тільки в тому випадку, якщо під час повітряної тривоги не вчинено дії щодо захисту цивільного населення під час повітряної тривоги, якщо це порушення заподіяло шкоду здоров'я людей. Залежно від величини провини, покарання буде відрізнятися. Також впливатиме факт повторного фіксування правопорушення підприємцями. У зв'язку з цим буде передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 3000 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на срок до 2 років, або обмеженням волі на срок до 3 років, або позбавленням волі на той самий срок. Тобто штраф буде встановлений від 17 до 51 тисячі гривень. У випадку, якщо дані дії вчинені повторно, або ігнорування повітряної тривоги призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, буде передбачена міра покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років, а також позбавлення права займати відповідні посади або займатися відповідним видом діяльності терміном до 5 років. Також пані Наталя повідомила, чи торкатимуться нові правила звичайних українців. Даний законопроект, тобто стаття, яка вноситься у Кримінальний кодекс України, жодного відношення не має до мирного населення або взагалі до населення, яке не є. Тобто, коли людина не займає жодну керуючу посаду або не є фізичною особою-підприємцем. Тобто, відповідальність по даному кодексу передбачається тільки на керівників або власників бізнесу, так би мовити. Тому звичайні люди повинні, безумовно, дотримуватися правил поведінки під час повітряної тривоги, невідкладно дотримуватися і виконувати всі вказівки, які їм надаються. Загалом алгоритм дії під час повітряної тривоги має бути таким. В першу чергу керівники підприємств, установ, організацій, а також фізичні особи-підприємці, які мають свій приватний бізнес, зобов'язані негайно після отримання сигналу про повітряну тривогу закрити свій заклад, послідувати всім в місця укриття. Кожний керівник підприємства, установи, незалежно від форми власності, зобов'язаний забезпечити у приміщенні, підвальні приміщення або приміщення, куди люди повинні спуститися у випадку виникнення повітряної тривоги. Автори законопроекту мають на меті зробити життя громадян України під час війни безпечнішим. Адже зараз, як ніколи, кожен має бути відповідальним під час сигналу «Повітряна тривога».